Вітаю. Час новин. О цій порі з вами Марія Котенко. Коротко про головне. 80 нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. У Тернополі відбувся майстер-клас режисерки Марисі Нікітюк, як зняти перший фільм від ідеї до прем'єри. Тернополянин Дмитро Штокалюк презентував книгу про графологію сьогодні в обласній науковій бібліотеці. 80 нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Це 2% від необхідної кількості. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. Поки що 50 завезли до 17-ї школи, 30 – до 3-ї. Директори шкіл, уклавши угоди з виробниками шкільних парт, очікують своєї черги на їх отримання, повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пальвецька. За її словами, до грудня усі першокласники міста – мали б отримати нові парти. Про те, як навчаються першокласники за новими партами у тернопільській школі номер 17, дізнавалась Світлана Шумна. Ми зараз знаходимося у 17-й школі, у першому А-класі. Бачимо, діти працюють за новими партами, які створені відповідно до стандартів нової української школи. Тут 19 дітей, і кожен з них має своє індивідуальне місце. Дітеньки, вам зручно сидіти за новими партами? Так. Пригадаємо правила сидіння за партою. Спинка рівненько, ніжки на землі, так? І ручки на парті. Для першокласників надійшло до нас 60 комплектів парт і стільців. Нам, правда, стільки не потрібно було, бо ми брали запасом, використали 50, так як у нас 49 учнів у перших класах. 10 парт ми віддали на потреби інших шкіл. Але парти прийшли до нас в перший тиждень навчання дітей у школу, це 6 вересня, і вже кілька днів діти насолоджуються за цими робочими, барвистими, гарними місцями. Нові парти яскравого кольору мають поличку для книжок і зошитів, місце для олівців, гачок для рюкзаків. Першокласниці Марта Шкварко і Діана Паук задоволені таким навчальним місцем. Цей парт дуже класний колір. Ще вона мені подобається, бо вона нова. Дуже зручно і дуже гарна парта. І тут навіть можна складати щось з цього лего. З індивідуальними партами можна експериментувати, по-різному розташовуючи їх у класі. Парта зручна тим, що можна в різну форму її будувати, працювати як в групах, так і у парах. І дітям зручно, тому що вони сидять один до одного обличчям. І навіть зручно, мені здається, вчителю проходити і допомагати учням у їхній роботі. Це перший Б. У цьому класі 30 учнів. Класний простір заповнений. Парти мобільні, але так як за новою програмою потрібні осередки, для їх облаштування в нас трошки замало місця в класі, тому недолік в тому, що парт багато, а класи маленькі. Мені подобається писати за партами, як Анна Іванівна дає завдання. І ще малювати. За цим партами дуже зручно вчитися і дуже зручно читати і писати. Вартість такої однієї парти для нової української школи – 1347 гривень, розповіла заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пальвецька. 70% платить держава, 30% – з місцевого бюджету. Загальна сума визначалася з кількістю учнів по прогнозному нашій мережі. Тобто десь в розмірі 3053 учні ми забезпечували сумою по 1347 гривень на одну парту. Спочатку були парти і по 1100, і по 1200, але з вересня місяць попит зростав і парти збільшувалися в ціні. Тому є можливість школам доплатити з своїх кошторисних призначень суму, яка буде перевищувати 1347 гривень на одного учня. У нас розписано основний завіз парт і виготовлення – це вересень, жовтень місяць. Вже кілька шкіл є на листопад, на грудень розписані.
Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Як повідомила начальник обласного управління науки і освіти облдержадміністрації Ольга Хома, до шкіл Тернопільської області привезли 5580 парт, а це 62% від необхідної кількості. І на продовження теми сюжет колег із Хмельницької області. У цьому році на Хмельниччині 14 тисяч першокласників. Забезпечені меблями школи на 65%, каже заступник директора Хмельницького обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. У 22-й школі Хмельницького 5 перших класів. 140 учнів, усі мають нові парти. 22-га школа міста Хмельницького. З першого дня навчання першокласники тут сидять за одномісними партами. 140 парт у цю школу завезли напередодні нового навчального року. На початку серпня в нас парти були завезені. Ми цього року набрали 5 перших класів і кожен учень першого класу були забезпечені партами. Але декілька, 50 штук, були привезені 31 числа, тобто до 1 вересня ми вже всіх першокласників зустріли з новими партами одномісними. У першому Г-класі 22-ї школи навчаються 27 учнів. На уроці письма сидять групами, кожен першокласник за окремою партою. В них зараз адаптаційний період після садочка. В садочку вони зазвичай сидять групами, тому їм легше, так комфортніше, що вони не на дошку в пустоту дивляться, в порожнечу, а бачать коло себе друзів, усміхнені обличчя, їм не так страшно. Одномісні парти і стільці, каже директор школи Лариса Пастух, регулюються під зріст дитини. Навчатися за ними школярі зможуть до 4 класу. Парти мобільні, розповідає вчителька Крістіна Мазур. Зранку ми приходимо і виставляємо парти, як в нас спланований день. Переваг багато. По-перше, вони мобільні. Сьогодні ми працюємо в групах. Кілька днів тому ми працювали, кожен сидів сам. Також можна і з звичайними традиційними рядами парти ставити. Ну, взагалі, для різного виду роботи вчитель може легко підібрати різну конфігурацію. У ці хвилини у Сінема-Сіті відбувається допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк. Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі та Македонії. Там працює наш кореспондент Соломія Струс. Вона зараз на прямому зв'язку. Соломіє, чи почався вже показ? Щойно, буквально кілька хвилин тому, почався допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це дебютна робота режисерки Марисі Нікітюк. Уже світ його побачив ще у лютому цього року, а у нас в прокат він вийде тільки 13 вересня. Деталі я розповім згодом. Репортаж дивіться о 20:40, а також оновлення на сторінці Facebook новини ТТБ «Обласне радіо». Сьогодні на мистецькому майданчику Стоун-стріт у Тернополі відбувся майстер-клас режисерки Марисі Нікітюк. Як зняти перший фільм від ідеї до прем'єри? Режисер фільму поділилась власним досвідом із учасниками майстер-класу і розповіла, як тривали зйомки фільму «Коли падають дерева» та стрічки Серафима. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Не за ним стає цікаво спостерігати, але при цьому у вас є все європейське кіно, створюється, називаємо європеє, там італійське кіно, там французьке. Я можу говорити лише про свій емпіричний досвід і якісь витяжки чужих досвідів, які мені знайомі або які я досліджувала, якими я можу оперувати. Це зробити, але для того, щоб зробити це на Берлін. За моєю спиною зібралися 20 учасників на майстер-клас, як зняти перший фільм від ідеї до прем'єри. Його проводить український режисер Марисі Нікітюк. Студент факультету мистецтв одного з вишів Тернополя Василь Боднар навчається на актора. Хлопець каже, хоче дізнатись більше про український кінематограф, тому завітав на майстер-клас. І все ж таки цікавий розвиток кінематографу України, тому що за останній час, мені здається, він різко піднявся вгору. Але от, чи це дійсно підйом, чи це навпаки завал, я не можу сказати. І тому цікаво таких, особливо молодих режисерів, слухати. Режисер Марисі Нікітюк репрезентувала учасника майстер-класу свій фільм «Коли падають дерева» та стрічку «Серафима».
це буде доволі стисло і трошки поверхнево, тому що це одна година, а це цьому треба. Я б цьому присвятила від ідеї до реалізації фільму майже ще 5-6 років, тому якби ці 5-6 років спробую дистилювати в одну годину, направити і підказати, можливо, шляхи і напрямки, як можна реалізувати і свою ідею, і наскільки вона має бути якісною, глибокою, суголосною сучасним трендам сучасному світу, а не тільки власному, власній уяві і власному его. Це і кіносценарист. Ми присутні на майстер-класі. Майстер-клас унікальний. Марсі Нікіток відкриває всі таємниці того, як побудувати фільм, як пройти якомога швидше. А це шлях від ідеї, власне, до самого фільму і до його успіху. Так склалося, що вона в минулому журналіст, театральний критик, але все ж таки обрала стезю режисера і кіносценариста, з якими труднощами зустрілася, як саме треба діяти, куди рухатися, до кого звертатися, аби створити українське якісне кіно. Якраз зараз нам відкривають всі оці секрети. Хочу зазначити, що таке, як майстер-класи, дуже часті у нас, оскільки Тернопільська кінокомісія реалізовує такий проєкт, як кіномайстерня. Участь у ньому беруть відомі режисери, актори, продюсери, котрі діляться власне своїм досвідом, діляться безкоштовно з усіма бажаючими знімати кіно, котрі бачать себе у фільмографії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Тернополянин Дмитро Штокалюк презентував книгу про графологію сьогодні в обласній науковій бібліотеці. Твір називається «Графологія як спосіб пізнання себе та інших». У ній автор описує спосіб дослідження особистості через аналіз почерку та підпису людини. Перед презентацією автор книжки про графологію Дмитро Штокалюк аналізує почерки охочих. Розповідається, як за почерком і підписом людини можна охарактеризувати, тобто індивідуальну психічну особливість людини, схильність до певних хвороб, тіобудова. Наприклад, великий розмір літер показує впевнену собі людину, екстраверта, який впевнено почувається себе в товаристві, легко зав'язує знайомство. Наприклад, дрібний же почерк може вказувати на інтроверта, який надає перевагу бути на самоті. І це деякій мірі відлюдькова та людина. Окремі літери. Ерка, наприклад, гостра Р літера може вказувати на людину агресивну, конфліктну. Наприклад, круга Р – більше мірі м'яка підатива. Але потрібно зраховувати і загальні і окремі ознаки. В сукупності на році Порошенко присвятив свій парад до століття від голові України як колонії. Воювали. Ця книга дає можливість по почерку і по вашому підпису пізнати вас повністю. Вам нічого не треба говорити, вам треба просто підписатися і все. І по цьому підпису про вас будуть знати, хто ви така, чим дихаєте, що мрієте, що хочете, які ваші забаганки, навіть може оприділити ваш колір волосся, чим ви хворієте, ваш ріст. І багато чого іншого. Це дивовижно, що тільки за допомогою, значить, графології можна ці всі речі оприділити. Марта Журова, Оксана Галіяш, новини. Директором Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої школи мистецтв імені Ігоря Герети обрано Марію Гудиму. За неї проголосували 9 із 15 членів конкурсної комісії. Як ми вже повідомляли, у конкурсі взяли участь 3 претенденти. Серед них директор колишньої школи номер 21 Наталія Секелик, директор колишньої обласної школи мистецтв Марія Гудима та педагог новоствореного ліцею Оксана Матковська. За перебігом конкурсного відбору спостерігала наш кореспондент. Респондент Любов Гадомська. Перед початком конкурсного відбору претенденти на посаду директора новоствореного навчального закладу розповіли, яким бачать його у перспективі. Яким буде цей заклад? Він буде однозначно вирізнятися з-поміж інших навчальних закладів міста Тернополя, тому що його родзинкою повинна стати саме ця мистецька складова, яка завжди, і ми це знаємо і розуміємо, що саме мистецька складова дає можливість всебічного розвитку особистості. Тому це важливо зберегти, і це буде моїм основним завданням.
навчанням у новій установі. Новий навчальний заклад повинен бути елітний, єдиний у місті, якого ще не було. Престижний навчальний заклад, в якому будуть мати за честь навчатися учні. За двома напрямками, за загальноосвітніми напрямками і за мистецькими напрямками. Не тільки учні мистецьких класів повинні долучатися до вивчення мистецьких предметів, але в позаурочний час. Основною метою є створення комфортного освітнього середовища у закладі, щоб кожному учневі і педагогові було приємно працювати, щоб педагоги йшли на уроки до дітей з посмішками, і щоб діти також були позитивно налаштовані, відчуваючи цей хороший настрій педагогів. Конкурс відбувався у два етапи. Кандидати на посаду директора по черзі репрезентували особистий план розвитку школи-ліцею та виконували тестові завдання. Переможця визначали шляхом таємного голосування. 9 із 15 членів конкурсної комісії підтримали Марію Гудиму. Четверо віддали голоси за Наталію Секелик. Один проголосував за Оксану Матковську та один не підтримав жодного з претендентів. За словами голови конкурсної комісії Леоніда Бицюри, конкурсний відбір відбувався прозоро. Конкурс відбувався максимально прозоро. Ми зацікавлені в тому, щоб наші директора були мотивованими, щоб вони були ініціативними, щоб вони були добре підготовлені. Чим далі я прогнозую, то буде більший конкурс директорів на претендентів на посаду директора. Тому, можливо, зараз оголошені далі конкурси, подавайте документи. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети, створений внаслідок реорганізації Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв імені Ігоря Герети та Тернопільської загальноосвітньої школи номер 21. Сьогодні тут навчається 721 учень, 219 з них – вихованці колишньої школи мистецтв, у якій здобували освіту 350 учнів. Сьогодні завершився четвертий день змагань у конкурсі на кращу артилерійську батарею серед команд оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади під час змагань набрали 100 балів зі 100. Змагання відбувалися на Рівненському полігоні, повідомляє пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Це відео із вчорашнього дня змагань, яке Юрій Кульпа надіслав нам сьогодні. На Рівненському загальному полігоні протягом 4 днів тернопільські артилеристи виборювали звання кращих на артилерійську батарею серед команд сухопутних військ Збройних сил України. У програмі вони змагалися спеціальні підготовці, в тактиці, фізичні підготовці, а також була індивідуальна підготовка, тобто імітація з вогневими засобами. Тернопільські артилеристи набрали 100 балів зі 100 бойових, тому є всі шанси, щоб вони перемогли у даному конкурсі. Але очікуємо результати з інших військових частин для того, щоб підтвердити всі результати. В бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» у Тернополі відбувся творчий вечір 88-річного українського громадсько-політичного діяча Ігоря Олещука. Захід присвячений 76-й річниці Української повстанської армії. Чоловік виконував поезію та пісні, які пам'ятає із 40-х років минулого століття. Ми живемо в такий час, розбудовується українська держава, буде дуже багато політичних, економічних і історичних питань. І мені пішов 88-й рік, і я вирішив зробити творчий вечір. Тобто тут не буде ніяких дуже великих пісень, що це пісні і вірші з 40-х, 50-х років, які я запам'ятав. І серед них є різні на історичні теми, на різні, тобто рішив зробити такий творчий вечір. Я знаю тут і про Бобинського, і про Зеника Сердюка, про нашого літописця повстанської армії, ну і деякі пісні з Геретою. Тобто дуже цікава буде поема про Шевченка Велика. Хочу сказати,
сказати, що в нас в товаристві політв'язнів, яке було засноване 90-го року, було 18 тисяч, ми були засновниками демократичних партій. Зазначу, Ігор Олещук родом зі Збаращини. У 17 років він став в'язнем сталінських таборів. У 1955 році чоловіка звільнили, і він повернувся на Тернопільщину. Понад 30 років Ігор Олещук працював інженером у «Тернопільобленерго». Згодом був співзасновником Тернопільського музею політв'язнів. У мене все. Більше новин дивіться о 20:40. Побачимось.